Звітував перед депутатами та громадою виконувач обов'язків начальника місцевої прокуратури Тячівського району. За його словами, прокуратурою вживалися усі організаційно-практичні заходи щодо забезпечення законності у районі. Виходячи з конституційних повноважень органів прокуратури, основні зусилля спрямовувалися на те, щоб результати судового розгляду кримінальних проваджень сприяли забезпеченню правопорядку у суспільстві, утверджували невідворотність покарання за вчинення злочинів, сприяли відновленню порушених прав і законних інтересів громадян та держави. А тому прокуратурою вживалися заходи до підвищення якості підтримання державного обвинувачення в судах. Однак Віктор Кузен зазначив, унаслідок неякісної роботи правоохоронних органів, порівняно із минулим роком рівень злочинності у районі дещо зріс. У зв'язку з тим, що на території району зафіксовано ріст особливо тяжких та тяжких злочинів, збільшення кількості умисних вбивств, зґвалтувань, тяжких тілесних ушкоджень, злочинів проти громадської безпеки, проти безпеки руху та експлуатації транспорту, а також угонів транспортних засобів. Ці питання, недоліки і прорахунки правоохоронних органів проаналізовані місцевою прокуратурою. Одним із не менш важливих питань було і прохід децентралізації у районі. Михайло Цірик, голова Вільховецької об'єднаної громади, каже, те, що кілька сіл об'єдналося в одну громаду, позитивно вплинуло і на наповнення бюджету. Зі складнощів тільки те, що першими бути завжди нелегко. Згідно закону про бюджет, 60% податку на доходи з фізичних осіб зараз потрапляють вже не в райони, а в бюджети об'єднаних громад. Плюс вся освітня субвенція і медична субвенція, і додатково нам було виділено на розвиток інфраструктури майже 8 мільйонів гривень. Громада використала ці гроші, було прийнято рішення на капітальний ремонт доріг. До слова, Закарпаття наразі єдина область, де ще не затверджений перспективний план об'єднання громад. Михайло Ціра каже, для нашого краю це аж ніяк не позитивна статистика. Тому що перспективний план дає змогу іншим громадам об'єднуватися, і це була тільки користь для не громад, а всієї області. Якщо дві громади отримали 16 мільйонів на розвиток громад, якщо було таких громад 30, то умножити ці кошти – це майже біля 200 мільйонів гривень. Говорили районні обранці і про хід опалювального сезону, затвердження технічних документацій з нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Питання стосувалися також і майна, надання дозволів, затвердження районних програм та внесення змін до бюджету.